Всім привіт, з вами Ольга Ковальова, і сьогодні будемо розбирати черговий лист від дописувачки, вірніше, фрагмент листа. Я його скопіювала на екран. Справа в тому, що не всі деталі в листі були значущими для тих запитань, які авторка поставила, тому я скопіювала лише частину тексту. Можете поставити відео на паузу і прочитати. Коротенько, лист містить наступну ситуацію. Родина у складі жінки з дітьми проживає в Данії. Ось вона хоче перевезти сюди свекруху, яка перебуває на даний момент у Болгарії на підставі прихистку там, і ось хоче приїхати до Данії. І тут, в принципі, три питання ставляться. Перше, це на який тип дозволу подаватися, СЛ1 чи СЛ2. Потім, що робити з житлом, чи є шанси, що свекруху поселять в те ж саме житло, де проживає авторка листа. І третє, що робити з паспортом, тому що 90 днів без візу вже пройшли з моменту приїзду, і чи можна в цьому випадку скористатися послугами авіакомпанії. Давайте будемо розбиратися по порядку. Ну, по-перше, я вже мільйон разів казала, є окреме відео про те, на який тип візи подаватися, SL1 чи SL2. Однозначно, коли мова йде про свекруху невістку, які тим більше не проживали разом весь цей час, то це однозначно SL1. SL2 тут навіть і рядом не валялося. Якщо цікаво, чому, то дивимося це відео, на який тип подаватися. Коли на SL1, коли на SL2. Я зараз не буду всі ці деталі пояснювати. Другий момент, знову таки, оскільки мова не йде про таку нуклеарну сім'ю, то відповідно, ми можемо в заяві написати, що ми побажали, в нас таке є бажання, щоб свекруху розподілили до тієї ж самої комуни, що і невістку. Але, на жаль, це не довід, це не привід для міграційної, так, тобто це не аргумент, знову таки, оскільки мова не йде про нуклеарну родину, тут немає мови про процедуру воз'єднання родичів, які належать до однієї такої нуклеарної родини, так? Тому говорити про те, що її зобов'язані поселити до цієї ж комуни, де проживає невістка, мова не йде. Ми можемо просити, але гарантії, що нам так і вирішить, немає. Тобто, якщо її поселять якийсь інший куточок Данії, то питання, підселять її до вас чи ні, вже відпадає саме собою. Навіть якщо вам дозволять, тобто вашу свекруху розподілять до цієї комуни, де проживаєте ви, то тоді це вирішує комуна, чи підселяти її до вас, чи ні. Зверніть увагу на наступне. Якщо мова йде про соціальне житло, а авторка пише, що вона проживає в соціальному житлі, то у вашому договорі вказано, що ви самовільно не маєте права нікого підселяти до вас. Тобто на це вам потрібний дозвіл комуни. Якщо вашу свекруху поселять кудись в інший куточок комуни, то вам потрібно буде писати заяву, просити, щоб її переселили, і знов таки це все буде залежати від комуни. Самостійно її взяти до вас не вийде. Якщо ви так зробите, у вас будуть величезні проблеми, коли комуна про це дізнається. Так само, якщо свекрусі запропонують житло деінде, не там, де ви хочете, в жодному разі вона не повинна відмовлятися від нього, тому що ми знаємо, які наслідки відмови від соціального житла. Знову таки, про це є купа відео, я повторюватися не буду. Якщо ви підзабули, просто повірте на слово або передивіться ці старі відео, і тоді ви зрозумієте, чому не слід так робити. Наслідки будуть катастрофічні. І, в принципі, на цьому приїзд вашої свекрухи в Данію може закінчитися. Так? На оцій чарівній фразі «я відмовляюся від вашого житла». Далі, тепер давайте розбиратися з вашим паспортом. На жаль, авторка зробила помилку. Вона вказала, що свекруха приїхала чи виїхала з території України восени 24-го року. Зрозуміло, що це неправда.
Зараз на січень 24-го року, а осінь ще не настала. Тобто мова йде або про 22-й рік, або про 23-й рік. І тут, на жаль, все залежить від того, про який рік йде мова. Я опишу загальне правило, сподіваюся, що ви потім його самі приміряєте на вашу ситуацію. Ви можете перебувати по безвізу на території країн Шенгену на 90 днів у період 180 останніх днів. Так? В ці 90 днів не рахуються періоди перебування на іншому типі дозволу. Так? Тобто, якщо ми говоримо про те, що свекруха приїхала, ну хай буде восени 23-го року, так? До Болгарії, то знов-таки тут не вказано, як швидко вона отримала дозвіл на проживання. Ми будемо рахувати ті дні, коли вона перебувала там без дозволу на проживання, і плюсувати їх от до тих днів, коли вже дозвіл на проживання буде закінчений. І от в сумі має вийти не більше 90 днів. Якщо цей термін буде більше, то тоді свекруха не має права перебувати на території Данії. Зверніть увагу, що ці правила діють лише в тому випадку, коли у людини є біометричний загранпаспорт. Якщо цей паспорт не біометричний або взагалі відсутній, то такого права немає. Тоді питання про ці 90 днів відпадає саме собою. Якщо ж мова йде про приїзд у 22-му році, то вже ці 180 днів встигли обнулитися, тому що людина перебувала тут більше року. Так? І тоді відлік оці нові 90 днів почнуть рахуватися з того моменту, як припиниться дозвіл на проживання у Болгарії. Ну і зрозуміло, що для того, щоб взагалі подаватися на СЛ1, цей дозвіл в Болгарії потрібно закрити. Про це авторка сама пише напряму, але зверніть увагу, що, наприклад, Данія вже починає відмовляти в закритті таких дозволів. І є випадки, коли людям казали нікуди не рипайтесь, сидіть, чекайте, доки цей дозвіл сам завершить дію. Тому важливо, щоб цю заяву вашу на відкликання дозволу на проживання в Болгарії прийняли, обробили і щоб було винесено рішення. Якщо цей дозвіл буде активний на момент подачі заяви на СЛ1, то зрозуміло, що Данія у прихистку відмовить. Все, на цьому я дякую за увагу. Давайте підсумуємо. Перше, що потрібно, закрити дозвіл на проживання в Болгарії, потім їхати, якщо ми маємо на це право. З точки зору проїзду, якщо в нас зникли чи вже все, в нас вичерпані всі дні без візу, то їхати літаком я однозначно не рекомендую. Ще наземним транспортом є шанс якось проскочити, але в аеропорту буде контроль, і навіть є випадки, коли інші країни зі Східної Європи з того боку пропускали наших громадян, яких документи не в порядку, а в Данії їх вже загортають. Тому про це теж слід подбати заздалегідь. Ну і подаватися на СЛ1, обґрунтовувати дуже-дуже ретельно, чому ми хочемо саме до цієї комуни. І якщо вас все ж таки розподілять до потрібної комуни, дуже обережно підійти до питання щодо житла. Якщо вам дозволять взяти свекруху до себе чудово. Якщо її підселять десь поблизу, це ще краще. Якщо ні, то в жодному разі не сперечатися і не казати цю жахливу фразу: я відмовляюся від цього житла, тому що це все на цьому буде все. Все, на цьому я дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Всім па-па.